17:40 в Україні. Час оглянути головні новини на тепер. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. І знову маємо втрати на сході. Двоє наших бійців загинули і ще троє поранені в результаті ворожого обстрілу. Загалом за добу понад 20 разів російські найманці відкривали вогонь по українських опорних пунктах. На Луганщині бойовики застосовували гранатомети та стрілецьку зброю уздовж усієї лінії фронту у Станиці Луганській, в районі Щастя, у Новотошківському та в районі Попасної. Кожен обстріл тривав до години. І ще гарячіше було на Маріупольському напрямі у районі Водяного. Російські найманці гатили по наших позиціях із мінометів, градів та ствольної артилерії. Чотири міни впали безпосередньо на житлові квартали сусіднього селища Широкіне. Інші випадки порушення режиму тиші бойовиками прийшлися на населені пункти Лебединське, Гнутове, Павлопіль, а також Новотроїцьке, що в районі Докучаєвська. І водночас у Мар'їнці під час ворожого обстрілу отримав поранення спини 59-річний чоловік. Неспокійно було і на Донецькому напрямі. Російські найманці атакували наші позиції з гранатометів різних систем. Найтриваліші обстріли відбулися в Авдіївці та в Луганському. На одному з передових опорних пунктів побував Геннадій Вівденко. Спочатку противник використовував спецпризначенців кількістю до 20 осіб. Коли ж отримав відсіч, задіяв танковий загін та важку артилерію. Боєць демонструє руйнівну силу ворожого танкового снаряда. Коли працював танчик, то він, виходить, працював з верхнього лепа. Ось це був вистріл. Він оторвав там дві кімнати, розбив здання, пройшов через цей дом і в третьому домі вже розбився сам снаряд. Пройшов три здания, прошил. Слава Богу, був тільки один 300-й, і то контузія його завалила просто кирпичами. Ворог зайняв лісосмугу неподалік Донецької фільтрувальної станції. Нею прикривалися танки та артилерія противника. Ось там Донецька фільтрувальна станція, яка постачає воду в Авдіївку. Нашим туди стріляти заборонено. Зате цим активно користуються бойовики, які ведуть вогонь з артилерії звідти. Найманці встигли там окопатися. З'явилася загроза, що вони зможуть взяти у напівкільце наші війська у цьому районі. Кілька днів бійці та мінометники вигризали ворога з його позицій. Очевидно, ми побачили якусь перспективу. Нам точно невідомо. Проте доволі серйозні сили були кинуті. В районі Кам'янки вони відступили. І на даний момент ми контролюємо знову виходить, цю територію на 100%. Тобто ДРГ їхні вже пройти в напрямку вже не можуть. Противник був оттуда вибит, поніс потери. По некоторим даним, це десь від 10 до 12 чоловік убитими. Було підбито БМП і танк теж зупинили, але не змогли його повністю, говориться, знищити. Воїни показують захоплені трофеї – сухий пайок російського виробництва, виготовлений нещодавно. Говядина тушена. Ну, це все, видите, посічено осколками, 2016 рік, армійські галети. Донський табак, сигарети. На жаль, у ході боїв поблизу Кам'янки один український боєць загинув, 9 поранені. Зараз противник до піхотних атак не вдається. Однак добре чути, як з того боку пересувається ворожа бронетехніка. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. Держсекретар Сполучених Штатів Рекс Тілерсон завітає в Україну вже цієї неділі, 9 липня. Про це повідомили у Державному департаменті Сполучених Штатів. Дипломати прогнозують, що однією з головних тем переговорів стане ситуація на Донбасі. Крім того, учасники обговорять просування реформ в Україні та, зокрема, боротьбу з корупцією. Сам візит буде недовгий, триватиме близько 2,5 годин. Поки що невідомо, з ким саме зустрінеться головний американський дипломат. Утім, цей візит уже назвали неабияким досягненням української дипломатії. Також у липні Україна очікує на візити генерального секретаря ООН Антоніо Гутереша і генсека НАТО Єнса Столтенберга. Дональд Трамп уперше особисто зустрінеться з Володимиром Путіним 7 липня у кулуарах саміту Великої Двадцятки в Гамбурзі. Найімовірніше, президенти США та Росії обговорять ситуацію в Україні та конфлікт у Сирії. Про те, що питання окупованих Росією українських територій, включаючи Крим, стане однією з головних тем переговорів, телеканалу CNN повідомили власні джерела у дипломатичних колах. Спірним питанням залишається підтримка Росією Башара Асада.
Територіальна цілісність України поставлена під питання через російську агресію. Так вважають у партії Ангели Меркель. Німецькі політики порушили українські питання у своїй передвиборчій програмі у контексті європейської безпеки. Вони вважають, що європейці повинні послідовніше, ніж раніше, брати свою долю у власні руки і докласти зусиль для закінчення війни Росії з Україною. Нагадаю, парламентські вибори в Німеччині відбудуться 24 вересня. Основний суперник Ангели Меркель та претендент на крісло канцлера – лідер німецьких соціал-демократів Мартін Шульц. Європарламент більшістю голосів схвалив торговельні преференції для України на найближчі 3 роки. Річні квоти підвищили на мед, томати, пшеницю, кукурудзу, крупи і виноградний сік. Ну а крім того, повністю скасують мита на добрива, барвники, пігменти, взуття, мідь, алюміній, а ще на обладнання для телебачення та звукозапису. На думку європолітиків, ухвала свідчить про активну політичну та економічну підтримку України. Рішення набуде чинності до кінця вересня. Північна Корея вперше випробувала міжконтинентальну балістичну ракету. В День незалежності Сполучених Штатів державне телебачення КНДР попередило, ракета може вразити ціль у будь-якій точці світу. Як відреагував світ на чергову провокацію Пхеньяна, розкаже Дмитро Євчин. Традиційно про чергові запуски балістичних ракет громадян Північної Кореї повідомили по телебаченню. Ведуча натхненно доповідала про досягнення країни. Відповідно до стратегічного рішення Кім Чен Іна, наші вчені та інженери Академії наук Міністерства оборони Північної Кореї провели успішний запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасон-17». Одним із перших на такий крок Пхеньяна відреагував Дональд Трамп. Написав кілька речень у Твіттері. Раніше американський лідер заявляв, що політика стратегічного терпіння щодо Північної Кореї добігла кінця, і Вашингтон перейде до рішучих дій. Північна Корея щойно запустила ще одну ракету. У цього хлопця є якась інша радість у житті? У це важко повірити, але скільки ще Південна Корея та Японія будуть це терпіти? Можливо, Китай зробить рішучий крок і нарешті остаточно зупинить весь цей абсурд. Які під час попередніх запусків ракети впали у Японське море. У Токіо кажуть, балістична «Хвасон-14» не долетіла до півострова Ога усього 300 кілометрів. Щоправда, напередодні Служба безпеки Японії попередила екіпажі морських кораблів про ймовірні запуски. Я можу підтвердити інформацію про запуск балістичної ракети. Вона здійнялася на висоту 2500 кілометрів та пролетіла близько 900 кілометрів. Політ тривав 40 хвилин, ракета упала у територіальній водах Японії за 300 кілометрів від півострова Ога. Прем'єр Японії Сіндзо Абе заявив, запуски демонструють, що рівень загрози з боку Пхеньяна зростає. Я планую зателефонувати лідеру Китаю та президенту Росії. Вони повинні відіграти більш конструктивну роль в урегулюванні цієї ситуації. Зараз в арсеналі Північної Кореї 6 ракет максимального радіусу дії. Хвасонг, яку запускали напередодні, долає найменшу відстань, усього 1000 кілометрів. Є ще Бугусонг і Нодонг. Найбільше пролітає Мусудан, 3500 кілометрів. Ще 2 ракети у процесі розробки. Наразі ситуація на півострові складна. Сподіваюсь, усі сторони зберігатимуть спокій і будуть стриманими. Потрібно якнайшвидше зменшити напруження на півострові. Останні кілька місяців Північна Корея різко збільшила кількість балістичних запусків. Тільки за рік зафіксували 11 ракетних випробовувань. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Новий закон про приватизацію сьогодні відправив Кабмін на розгляд Нацради реформ. Документ передбачає спрощення процедури продажу державних активів. Відтепер замість 5 процедур залишать 2 – аукціон і викуп. Великі підприємства продаватимуть виключно за участі кваліфікованих радників, малі пускатимуть з молотка через систему «Прозоро». Замість 7 законів пропонується 1. Суттєво скорочуються терміни підготовки об'єктів до приватизації вдвічі. По об'єктам великої приватизації – з 2 років до 1 року. По малій приватизації – з 1 року до 1,5 року. Ми знайшли небагато, немало. 70 державних підприємств, яких взагалі не було на обліку. Має бути повністю перелік цих підприємств. Він має бути публічним. І якщо щось продавати, що нам не потрібно, що акумулює 80 мільярдів збитків, 87 мільярдів збитків державні компанії принесли бюджет.
Ну, а регламентний комітет Верховної Ради сьогодні не підтримав позбавлення імунітету нардепа від групи «Воля народу» Олеся Довгого. Про це заявив виконувач обов'язків голови комітету Павло Пинзеник. Таке рішення він мотивував недоліками у поданні від Генеральної прокуратури. Нагадаю, нардепа підозрюють у дерибані землі на Жуковому острові в Києві, що завдало збитків на понад 80 мільйонів гривень. Він, чітко усвідомлюючи, після підписання ним особисто візи на розгляд клопотання житлового кооперативу «Технолог», що вони просять близько 100 гектарів в межах заказника місцевого значення, що визначався нескасованим рішенням Київської міської ради від 2005 року, поставив всупереч регламенту Київської міської ради його до порядку денного в неустановленому порядку, завдані збитки на основі нормативної грошової оцінки. Це не ринкова вартість, це нормативна грошова оцінка, сягає 81,7 мільйона гривень. Експертиза на точну вартість землі зараз відбувається. Одна особа персонально притягується до відповідальності за рішення колегіального органу. Підтримайте зазначене подання і надайте можливість Мінерації назавжди поставити крапку на цих спекуляціях в судовому порядку. І також варто нагадати, що напередодні той самий комітет Верховної Ради не рекомендував Раді позбавляти недоторканності депутата від Народного фронту Євгена Дейдея, назвавши подання ГПУ недостатньо обґрунтованим. На хабарі у 76 тисяч гривень погорів слідчий київської поліції. Таку суму здирник вимагав чоловіка-учасника ДТП, унаслідок якого загинула жінка. За гроші обіцяв звільнити від відповідальності. Слідчого затримали саме під час отримання другої частини хабара у розмірі 50 тисяч гривень. Медики Павлограда влаштували мітинг під будівлею Дніпропетровської обласної ради проти реформи кадровій політиці. Як пояснили лікарі, у керівниці міської лікарні номер 4 завершується контракт, а подовжити договір вона не може, бо на її місце вже претендує інший. За словами мітингувальників, нове призначення має політичний характер, начебто крісло головного лікаря отримала одна з політичних партій за квотним принципом. В обласній же раді інформацію назвали плітками та пообіцяли провести конкурс. Как это так? Кто-то кому-то чего-то объясняет, кто-то чего-то какие-то договоры заключают, кто-то между кем-то. Все это какие-то не на сессии, да, облрады, а какие-то внутри уже облрады, какие-то свои идут потасовки там. То есть для нас это непонятно и вообще неприемлемо. Главврач больницы, о котором говорится, он сейчас исполняет свои обязанности, то есть работает. После того, как у него закончится контракт, назначается исполняющий обязанности. Но если кто-то захочет еще подать свои кандидатуры, если будет два претендента, три претендента на главврача, то будет открытый конкурс, и все будет в порядке, ну, решено нормально, объективно и открыто. На Миколаївщині в місті Новий Буг обрушилася будівля школи. Напередодні на стінах навчального закладу з'явилися тріщини. Директор викликала керівництво району і місцевих депутатів на термінову нараду. Увечері просто на очах чиновників частина школи просто розвалилася. Упали перекриття від даху до першого поверху. Ніхто, на щастя, не постраждав. В області створили надзвичайну комісію, яка розслідує причину обвалу. Чиновники вже заявили, з 1 вересня діти в цій будівлі вчитися не будуть. На наших очах пройшло це падіння всіх трьох поверхів частини конструкції. Тут була купа пилюки, директор школи втратила свідомість, для неї це був шок, це я розумію, це для неї особиста як трагедія. На Черкащині знову протестна акція. Цього разу обурилися мешканці райцентру Чигирин через розбиті дороги. Майже всі шляхи в районі не ремонтувалися вже 15 років. А нещодавно для проїзду транспорту закрили і дамбу між річками Тясмин та Дніпро. Через це вже понад місяць вантажівки їздять навколишніми селами та самим Чигирином, добиваючи дороги та будинки людей. Ось снимаю. А що це?
Свою маленьку онуку Іван не треба саму за ворота не відпускає за 1,5 метри від паркану траса. Після того, як для проїзду закрили Тясминську дамбу, автомобілі колоннами рушили через Стецівку, Галаганівку і Чигирин. Від вібрації будинок чоловіка вже тріщить по швах. Оце було три за три дні, оце додавало ще три тріщини. Розумієте, ну тут, ну як спастися? Тільки, щоб обмежити рух великотоннажного. Тясминську дамбу перекрили через аварійність. Від постійного навантаження вона виявилася під загрозою прориву. Машини пускають в об'їзд на сільські дороги, які не ремонтувалися роками. Доведені до відчаю, люди перекрили трасу, щоправда, тільки для багатотонних фур. Від самого ранку під Чигирином на вимушеній зупинці десятки фур. Протестувальники пропускати вантажівки не збираються. Черкаси закрили, світловод закрили. Зараз закривається дорога Олександрія-П'ятихатки. Канівська ГЕС теж, там ограничення маси 30 тонн. Нікуди нам їхати. Розбиратися в ситуації приїхали міські, районні та навіть обласні чиновники. Заступник голови ОДА підвищеним тоном пояснює меру Чигирина, що з його вини виник транспортний колапс. Адже більше кілометра на відремонтованої дороги на в'їзді у місто. У комунальній власності, тож її ремонт – компетенція місцевої влади. Я за вас понурив. Хто з міський голова? Я чи ви? В кінці кінців. Той погоджується, мовляв, завтра на сесії міськради винесе це питання на розгляд. Аби зняти напругу, чиновники на місці вирішують, що відзавтра для легкового та пасажирського транспорту відкриють Тясминську дамбу і частину траси через Галаганівку, Стецівку і Чигирин. Контролюватимуть проїзд працівники Укртрансбезпеки. А от перевізникам відтепер доведеться робити гак у 56 кілометрів. Через Смілу або через Кропивницький, але маємо те, що маємо зараз. Ми бачимо, що ми не можемо зараз пропускати великогабаритний транспорт через Тясминську дамбу, вона просто руйнується. Ремонт дороги Тясминської дамби чиновники обіцяють провести вже цього року. Люди дорогу розблокували, але попередили, якщо нічого не зміниться, трасу перекриють на невизначений термін. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. А от у Харкові мешканці району Північна Салтівка протестують проти нового будівництва. На ділянці між школою та дитячою поліклінікою організація чорнобильців хоче збудувати каплицю та музей. Місцеві невдоволені просять прибрати будматеріали і не витісняти єдиний дитячий майданчик. На місці, де має з'явитися новий комплекс, зібралися чорнобильці. 7 років тому тут встановили хрест на знак пам'яті про загиблих ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Тепер хочуть звести цілий меморіал. Ми положили своє здоров'я, от я лично був на криші 3-го енергоблока, працював від 40 секунд до 2 хвилин. Став інвалідом 2-ї групи. У мене буде місце, де я прийду помолюсь. Прийшли місцеві жителі, кажуть, категорично проти, аби забудовували останню зелену зону в їхньому мікрорайоні. Ми з дитином на цю площадку гуляємо кожен день, 2 рази. Якщо уберуть цю площадку, я не знаю, куди нам ходити. Зачем воно нам треба? Стройка, так. І так зараз пильно дихати нечого. Що далі буде? А про громадські слухання, кажуть місцеві, ніхто з них навіть не чув. З 12-го року пройшло 6 слухань. Ви були хоч на одному слуханні? Вона тут не жила, вона купила квартиру. А вас приглашали туди? Ні. А тут люди живуть всю життя, і не на одному слуханні. До того ж, активісти з'ясували, у забудовників немає дозвільних документів. Я спілкувався з представником національної поліції. Було заповнено, що в них немає жодних дозволів на будівництво. То не проблема, вважають ініціатори новобудови. Голова районної адміністрації, яка приїхала на місце, на камеру говорити не захотіла. Та все ж зізналася, дозволів на будівництво чорнобильці не мають. Не всіх уважають. Ну, должно бути правове поле, розумієте? Роботи начаті незаконно. Тож чорнобильці тепер мають припинити будівництво і розібрати вже зведене. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. У Коломиї в приміщенні суду було побито священика Благовіщенського храму. За словами свідків, на засіданні вірянам погрожували фізичною розправою. Сталося це під час розгляду скарги щодо спроби перепідпорядкувати храм Української греко-католицької церкви. Подробиці далі в сюжеті.
Все сталося у суді. Під час розгляду скарги щодо спроби перепідпорядкувати місцевий Свято-Благовіщенський храм Українській греко-католицькій церкві. Скаргу громади Благовіщенського храму задовільнили. Проте під час судового розгляду представники Української греко-католицької церкви, організації «Правий сектор» та «Чорна сотня» погрожували. Вони на мене накинулися з кулаками. Наші приблизно 10 чоловік було, їхніх до 50. Окупували двері і територію суду з гаслами великими, такими адрес наших людей, погрозливими словами. На свято Трійці після божественної літургії відбулося рейдерське захоплення церкви Благовіщення Діви Марії представниками греко-католицької громади. Ввечері, за рішенням міської ради Коломиї, храм опечатали. За останні 3 роки було захвачено більше 40 церквей. І всі вони захвачені бандитами, які їх ще лукаво називають активістами.